Призовна кампанія весни 2016-го йде повною ходою. План по області – 514 хлопців. 149 уже відправлено на службу. До кінця тижня відправлять іще 27. Нам залишилось виконати планове завдання по призиву до Збройних сил України – 255 чоловік. З 15 червня ми здійснюємо поставки до Державної прикордонної служби – 110 чоловік. До Національної гвардії – 100 чоловік і до Державної спеціальної служби транспорту – 49 чоловік. Всього на Чернігівську область план складає 514 призовників. Строковики не беруть участь в антитерористичній операції, хіба що виявлять таке бажання самі. План по набору бійців на контрактну службу виконано на 42%. Обмундируванням, кажуть, забезпечені, фінансування є. При призиві на строкову військову службу кожному призовнику видається одноразова грошова допомога в розмірі 2 мінімальних зарплат, що становить 2900 гривень. Крім того, згідно закону України, за кожним працівником, який працював, залишається місце його роботи і виплачується середньомісячна заробітна плата. Перед тим, як потрапити до військової частини, необхідно пройти меддогляд. У медичній комісії зізнаються, зі збільшенням призовного віку і кількість хвороб, які не дозволяють служити строкову, також збільшилась. Завданням і районних, і обласної призовної комісії – це є не допустити, скажімо так, призову на строкову військову службу громадян, які не придатні за станом здоров'я нести військову службу. Тому зараз ви бачили, мали нагоду побачити, як відбувається вже контрольний огляд обласною призовною комісією. На даний момент оглянута вже значна частина призовників. Зараз трошечки це збільшилося, я маю на увазі, відсоток і непридатних, і відсоток направлень в додаткове обстеження. От, сказати так, щоб стільки відсотків, напевне, 30-35 на сьогоднішній день, бо ще ж комісія продовжує свою роботу. На сьогоднішній день десь отак буде непридатним. Окрім фізичного, перевіряють і психологічне здоров'я хлопців. Ще одне завдання психологів – розвіювання міфів про армію, складених за радянських часів, та мотивація юнаків до служби. Молоді люди, які не знають, що така армія, які в ній не були, і сам факт призову для них, для багатьох з них є навіть несподіванкою. І завдання роботи з призовниками тут насамперед полягає в тому, щоб максимально мотивувати їх до військової служби. Щоб вони, будучи тут, в військкоматі, зрозуміли, що таке армія, що від неї можна взяти, що вона може нам дати. До слова, саме спеціалісти обласного комісаріату розробили спеціальну методику з профвідбору і призовників, і кандидатів на контрактну службу, і мобілізованих. Тепер цією методикою користуються у військкоматах по всій Україні. Трьохступеневий механізм профвідбору. Перший ступінь – це просто тестування. Коли люди проходять тестування, швидко ці дані підраховуються. І ми вже бачимо, на кого необхідно звернути поглиблену увагу. На другому етапі проводилася фокус-група, тобто тренінгова група, де ми за півгодини, за 40 хвилин виявляли тих осіб, на яких, знову ж таки, необхідно звернути поглиблену увагу. І на третьому етапі вже приймалося в ході індивідуальної бесіди, приймалося вже остаточне рішення, чи мобілізувати цю людину чи ні. Хлопців, з якими вдалося поспілкуватися, усі перевірки пройшли. Зовсім скоро відправляться на службу. В кожного з них своя мотивація. Я просто вирішив, що це кардинально поміняти своє життя, просто в корні. Раніше був будівельником, так от, в зв'язку з ситуацією, вирішив послужити родині. Прийшла повістка, я ніде не скривався, нічого, прийшов сам в воєнкомат. Пройшов медкомісію Прилуцьку і Чернігівську і був призваний до української армії на строкову службу. В родинах хлопців підтримали, тож служити вони йдуть з легкою душею. Навіть мають плани на контракт. В дальнішому планую підписати контракт і зв'язати свою життя з службою. Через півгода служби, ставочно, мають право підписати контракт.